8 на годинниках. Ви дивитесь новини «Ранок добрий». Регіональне замовлення для закладів профтехосвіти становитиме майже 11,5 тисяч осіб, повідомила директор обласного департаменту освіти. За словами Любомира Манзії, працедавці найбільше потребують кухарів, трактористів, верстальників та ще представників низки професій. Фінансувати ПТУ буде область, тому вона і визначає відповідне регіональне замовлення. Нагадаю, наразі у Львівській області функціонує 51 професійно-технічне училище. Львівщина – лідер із розвитку мережі дитячих будинків сімейного типу. Область є першою в Україні, де планують збудувати малий груповий будинок, повідомляють в облдержадміністрації. Це є нова форма отримання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В будинку проживатиме до 10 дітей, які вестимуть спільний побут. З дітьми працюватиме соціальний працівник та психолог. Зазначу, що цьогоріч в області планують відкрити 6 дитячих будинків сімейного типу. У містах Радехів, Золочі, в Львові, селах Наварія по Сомотівській району та Пнікут Мостиського району. На Львівщині продовжує горіти сухостій. Лише за добу 15 квітня зафіксували 18 пожеж сухої трави, повідомляють у Державній службі надзвичайних ситуацій Львівської області. Горіло у Яворівському, Пустомитівському, Турківському, Радехівському, Старосамбірському, Кам'янкобузькому, Другобицькому районах та у місті Львові. Надзвичайники закликають дотримуватись елементарних заходів пожежної безпеки і в першу чергу не палити траву на території своїх присадибних ділянок та на дачах. У жодному разі не розводьте багаття поблизу будівель і не залишайте його без нагляду. Також не розпалюйте багаття в лісі. Це небезпечно. Не дозволяйте дітям підпалювати суху траву. І пам'ятайте, спалення сухостою шкодить тваринам та рослинам, а речовини, які виділяються під час горіння, – людям. У Львові масштабно відсвяткували День пластуна. Урочиста хода, оркестр та святкові однострої. Так, кілька сотень українських пластунів цими вихідними відзначили 106-ту річницю із дня заснування своєї організації. А діти віком від 6 до 11 років склали урочисту присягу на вірність українському народові. Присягаю своєю честю, що робитиму все, що в моїх силах, щоб бути вірним Богові і Україні. Ці слова із клятви українських скаутів Микола Музала промовив чверть століття тому. Тоді йому було лише 10 років. Я взагалі по пластових правилах не мав бути заприсяжений, але на той час я вже був достатньо активний, і чомусь мої виховники тодішні вирішили, що я маю бути заприсяжений. Це було я з куреня Степана Бандери, і це було заприсяження на батьківщині Степана Бандери в Старому Гриневі. Та, ми дуже довго туди йшли, тому що тоді проблеми з транспортом були. Ми їхали туди 2-3 електричками, потім так само верталися 2-3 електричками. Тут це була така ціла пригода на ледь не 2 дні. Офіційно пласт було засновано у 1911 році. Батьками українського скаутського руху є Олександр Тисовський, Іван Чмола та Петро Франко. Саме вони створили перші пластові гуртки та розробили систему звань і вишколів юних скаутів. Відтоді пластуни були не лише активними учасниками усіх політичних подій, а й боролися за незалежність українських земель. Сьогодні в всьому світі є понад 10 тисяч пластунів. Осередки існують у США, Канаді, Австралії, Польщі та Аргентині. І цими вихідними у ботанічному саду університету Франка відбувся перший у цьому році день відкритих дверей. На території площею понад 16 гектарів усі охочі могли помилуватися рідкісними рослинами. Зокрема, унікальною колекцією рододендронів, яку можна побачити лише тут. Дендрологи збирали її понад 40 років із ботанічних садів по всьому світу. За приблизними підрахунками адміністрації саду, у перший цьогорічний день відкритих дверей тут побували близько 20 тисяч відвідувачів. Зараз цвітуть перші рододендрони, вже магнолії можна деякі оглянути на території ботанічного саду, і багато що є першоцвітів, тобто тих невеликих, здавалося, непоказних рослин, які є низькими, малопомітними, але тим не менше дуже цікавими. На цю мить у нас все. Побачимось вже о 8:30. Не перемикайте у програмі «Доброго ранку», ще багато цікавого.